І поки українці намагаються всіма силами залучити світову спільноту для перемоги над країною-терористкою, Росія не припиняє закидати наші території смертоносним залізячим. Цієї ночі до нас летіли калібри та шахеди. Кілька вибухів пролунало у Кривому Розі. Ворог вдарив по приватному промисловому підприємству. Постраждала 64-річна жінка. Її госпіталізували у важкому стані. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Одразу кілька будівель зайнялись. Поранення отримав 45-річний чоловік. Прилетіло і на Дніпропетровщину. Від вибуху пошкоджено пожежну частину. Там вибиті вікна, а вогонь, який запалав на верхніх поверхах приміщення, загасили. Постраждав рятувальник. В небі наші ППО перехопили 3 ракети та 16 ударних БПЛА, які мали поцілити у мирні міста. Також героїчні оборонці продовжують нищити техніку та розвідників ворога. Так, за минулу добу в нас знищений безпілотник «Орлан», яким вони дійсно збирали інформацію і намагалися залетіти на якомога глибше за лінію фронту. Знищено також візуально-спостережний комплекс «Муром», яким вони збирають інформацію і вночі, в тому числі, і за допомогою тепловізора. Крім того, наші ракетно-артилерійські підрозділи дуже символічно поклали на лівому березі вчора 6 гвоздів. Але це не квіти, а самохідні артилерійські установки, якими ворог гатив, зокрема, по Херсонщині.